На Колю. Це мій любовник, дивись. Це твій любовник? Да. Дивись, який. Ти на нього потягнеш, Жень, який? Жень. Бачиш? Який здоровий. Саме, ну ми не спінемо, я не люблю непунктуальність. Сказали на 6? Сьогодні я буду гранат їсти. А я люблю, щоб мене ждали. Немножко, минут 5. Коля, ну подожди, я нічого не понимаю, що ти мене гониш? Так, все, я... Ну подожди, да, я прийду в себя. Ну що ти делаешь? Подожди. Нет, ти на машині не їдеш. Бідний Коля. Я люблю нерви мотати, Марина. Надо до тями прийти. Ну, добре, чам. Гони мене. Быстрее, быстрее. Я не могу быстрее. Мне надо все подумать. Коля, иду, ну дай мне в сознание прийти. Белобрысая скотина.